пика з гарбуза та яскравий макіяж. Щорічно у ніч з 31 жовтня на 1 листопада у світі святкують Геловін. В Америці – це День всіх святих, в Іспанії – День мертвих, у Китаї – День поминання предків. Містичне свято відзначають українці. Традиційно цього дня на вітринах крамниць та на підвіконнях будинків з'являються паучки, кажани, привиди та гарбузи-ліхтарики. А серед перехожих можна зустріти костюмованих відьом та персонажів з фільмів-хорорів. Чи святкують геловінні пряни? Та чи вважають за потрібне влаштовувати цьогоріч свято? Зараз дізнаємося в наших народних експертів. Я, власне, не святкував, але ось дівчина святкує, вона любить це свято, вона прикрашає дім, любить дивитись фільми жахів, і я разом з нею тепер. Ні, не святкую. Я зараз не до свят. Ні, не святкую. А чому? Бо я лінива жопа, напевно. Треба шукати костюм, одягатися, а я не хочу. Дуже страшне свято, насправді, якщо замислитися і про нього щось почитати і поцікавитись, то насправді там нічого такого святкового нема. Там це дуже страшний, такий свято дуже страшне. Ні. А чому? Ой, пробачте, так склалося. Да. Ой, а як святкуєте? Ну, коли як? Коли до війни, то ходили в клуб, ну, а зараз вдома з друзями. А взагалі якось прикрашаєте, щось костюми там, можливо, обираєте? Ну, опять же, так, як ходили в клуб, то прикрашали, там, ну, одягали костюми. А зараз, ну, тикву будемо покупати, будемо діяти, як би, ну, гірлянди. Взагалі не празднує. Чому? Ну, тому що не празднує. Це такий праздник, який, я вважаю, в Україні неумісний. А чому? А мені здається, він американський. Ні. А чому? Ну, ми вже старенькі. А раніше святкували? Ні, теж. Ні. А чому? Не знаю, як-то не хочеться навіть. Настроєння не то зовсім. Вважаєте, зараз це недоречно? Да. Зараз взагалі як-то время таке, що вроде як і треба би далі жити, продовжувати, в то же время стараємося підтримувати наші ЗСУ, віримо. Ну, взагалі так. От чому? Тому що війна, тому що у всіх подавлено таке настрій. Наверно, це недоречно, але якщо ми не будемо улыбатися і нічого святкувати не будемо, то буде ще хуже. Ну, свята повинні бути, але не з перебором, будемо казати так. Ні, доречно. Свою дитину відправляла, вона святкувала, нас запрошували. Думаю, так, да, що винувати, ну. Звісно, ситуація така, вся війна в країні, ну, а що робити? Я вважаю, що це доречно, бо війна – це дуже сильно психологічне навантаження на людей, і потрібно, щоб були хоч якісь свята, хоч якийсь спосіб розвантаження в такий складний час.